в виду Голливуд Пати на Сити. Придашь? Денис, мне завтра в Милан летит на показ. Так що, не вийде. Ти в Милан, роботяга. Коти. Кот. Я в цей четвер веду Голлівуд Паті на Сіті. Прийдеш? В четвер? У мене в п'ятницю дуже напряжні пари. Іди вчися. До танка. Тридцятого квітня. Сіті Фешн Клаб. Голлівуд Паті. Приходьте, буде весело. Пішов вон з нашого номера. Дівчат, ви що обідались, що? Не обіжайтесь. А труси, кстати, не мої. От знайдете мої, тоді піду.